Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». В студії працюють Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Духовна рада Хмельницького висловила офіційну заяву щодо необхідності призупинення розповсюдження святкування Хеллоуіна у місті. Як позначиться вона на традиціях, які почали приживатись у місті, і чи потрібні вони нам, про це говоритимемо у сьогоднішній програмі із членом Національної спілки краєзнавців України і заступником директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігорем Западенком та методистом Науково-методичного центру Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Наталією Лєпіховою. Вітаю вас. Доброго вечора. Перше запитання до вас, пане Ігорю. Як краєзнавець, наскільки органічним вважаєте Хеллоуін для хмельничан? Наскільки органічним, наскільки потрібним. Я зараз згадую позавчорашній вечір, коли у нас у Меджибіській фортеці відбувалося етнічне, етнографічне дійство «Гарбузова ніч», яке ми кілька років тому започаткували як нашу відповідь, як нашу альтернативу закордонному англомовному Хеллоуіну. Був чудовий вечір. Були гарбузи зі свічками, були ігри, були вистави. На нашій сцені були історичні герої, які свого часу були героями міських п'єс, були герої історії кохання Меджибіської фортеці. Ми пригощали наших гостей гарбузовою кашею. Ми на цій же сцені з дітьми і дорослими розігрували українську таку, дійсно вже народну таку п'єску «Ходить гарбуз по городу». І коли вже вечір завершувався, я сам от собі от подумав, а чи хтось під час цього дійства хоч словом, хоч думкою згадав про Хеллоуін? Ви знаєте, це був дух дійсно наш український, дух етнічний, а те свято Хеллоуіна, якого, можливо, очікували хтось із тих, хто приїжджав до нас, вони включилися в це дійство, але про Хеллоуін забули абсолютно повністю. Тобто, я би сказав так, що водночас це є щось і подібне до наших традицій, тому що у нас є аналогічні. І ні, у нас є вдосталь своїх українських, своїх етнічних традицій, забав, історій, пов'язаних, можливо, із якоюсь нашою містикою, але водночас із цим осіннім часом, із святом урожаю. У нас є достатньо своїх традицій для того, щоб Хеллоуін десь поступився їм своїм місцем. Пані Наталю, наскільки популярне наразі святкування Хеллоуіна у міських школах? Чи святкують Хеллоуін у школах міста? Розпочну я з слів Тараса Григоровича Шевченка: «Чужому научайтеся, але свого не цурайтеся». Програмовий матеріал таких навчальних предметів, як історія, зарубіжна література, іноземні мови, мистецтво, передбачає ознайомлення учнів із культурою, традиціями, обрядами, святами інших народів. Це дає учням змогу розширити свій кругозір та інтегруватися у світову спільноту. Хеллоуін не єдине свято, яке вивчається у закладах загальної середньої освіти. Тому для ознайомлення наші педагоги вибирають різні інноваційні наочні засоби навчання. Це театралізовані дійства, це ігри, квести, конкурси. Це дуже добре, це дає можливість здобувачам освіти зацікавитися матеріалом, вивчити його, проаналізувати, зробити для себе правильний вибір і сформувати ціннісне відношення до того чи іншого явища у суспільстві.
Мета кожного з педагогів – не приховати інформацію, добра вона чи погана. Мета – навчити дитину аналізувати проблему. Проблему – аналізувати явище, матеріали, які вони навчають, і зробити конкретні висновки. Щодо святкування Хеллоуіна, як свята такого масового, абсолютно ні рекомендацій Департаменту освіти, ні Міністерства освіти не було жодних. І при плануванні виховної роботи жоден заклад не орієнтується на це свято. Також це свято припадає на канікулярний період, що також не святкується, тому що діти відсутні у закладі. Жоден ні заклад загальної середньої освіти, ні позашкільний заклад не святкує отак точково конкретно це свято. Враховуючи, що діти наші не обмежуються тільки одним закладом, я б хотіла більше звернути увагу на те, що виходячи із дому, вони бачать бікборди, рекламні щити, заходячи в інтернет, запрошення, інформація, масові засоби масової інформації також рекламують різні заходи щодо святкування у різних закладах відпочинку, інколи й сумнівних, і у різний спосіб відсвяткувати цей захід. Тому я б скоріше звернула увагу на це питання. Я так розумію, Хеллоуін – це в школі як частинка, напевно, що якоїсь освітньої програми для пізнання зарубіжної культури, традицій, співставлення, аналізу. Вже як розповідав пан Ігор, проводилась гарбузова ніч у Меджибужі, от, це асоціюється із святкуванням Хеллоуіна. Також, коли проводилося святкування гарбузової ночі, в багатьох нічних клубах нашого міста проводилося святкування Хеллоуіна. Організатор вечірок Євген Кухар каже, що ніякої крамоли у цьому не бачить. Перше, я одразу скажу, що для себе я розмежовую святкування Хеллоуіну, якісь духовні речі, так? Тому що для мене це якісь привід ще раз зібратися, посвяткувати, повеселитися. В наш час це необхідно, як на мене. І ще один привід для того, щоб знайти собі час і відсвяткувати щось. Чому б ні? Тим більше, що ну, якщо ставлять за приклад, що це там язичницьке свято, темні сили і так далі, противники Хеллоуіну, так? То я завжди згадую про те, що в нас є свято Івана Купала, так, яке також свого часу було там язичницьке і так далі, але зараз мало хто туди такий сенс вкладає. І також варто пам'ятати і більш глибше вивчати історію свята, як на мене, так, того самого Хеллоуіна, якщо вже в цьому копатися. Так? Тому що все ж таки це не свято нечисті, це свято всіх святих в Америці. Так? І чому наряджалися у нечисть? Для того, щоб відлякати якраз оці всі погані сили. Як організатор вечірок, так, я популяризую це свято як вечірку, скажімо, де можна, перевдягнувшись, зібратися з друзями, класно відпочити. Популяризація в такому випадку, в духовному, я думаю, що не дуже необхідна. У нічних клубах, організовуючи Хеллоуін, переслідується, як ви вже наголошували, комерційна мета. А що дає гарбузова ніч Меджибужу у фінансовому плані? У фінансовому плані? Ну, насамперед, оскільки все ж таки є у нас багато людей, які Хеллоуіна вже чекають як свята, це дає нам можливість запросити і залучити до нас тих, хто би, ну, хто хоче от подібного саме такого формату. Ну, але знаєте, ну, ми такі в фортеці трошки підступні, тому ті, хто приїжджають до нас, вони знаходять все, знаходять і такі от подібні забави, але водночас вони, ми користуємося цією нагодою для того, щоб показати багатство нашого фольклору, для того, щоб презентувати, представити Меджибузьку фортецю. Ну, а в фінансовому плані нас за цей вечір
у нас було, це вже після 18-ї години, коли ми почали це дійство, у нас було до 5000 відвідувачів. Це більше, аніж за один день, наприклад, фестивалю чи мотозльоту. Тобто, самі можете судити, що це дійсно в фінансовому розумінні це добра складова. Але сам сенс, якого ми надаємо, ми не переслідуємо суто фінансові, суто комерційні функції. Ну, до речі, щодо комерційної фінансової складової, чи то Хеллоуіна, чи то Дня Святого Валентина, чи то інших свят, знаєте, це мені нагадує книгу Ільфа і Петрова «Одноповерхова Америка». Це їхні подорожні замітки, які вони писали в подорожі по Сполучених Штатах Америки у 1932, якщо не помиляюся, році. І вони були саме в період Різдва. І вони писали про те, що Різдво у Сполучених Штатах – це свято комерції. Там немає християнського Бога, там є Бог комерції і так далі. Ну, ми маємо розуміти, в глобалізованому нашому світі це дійсно такі тенденції є. Я не хочу списати повністю от всі такі формати святкувань суто на комерцію. Звичайно, є і бажання людей до відпочинку, до веселощів, можливо, не навантажених якимось високодуховним сенсом. З іншої сторони, з третьої сторони, я би у цьому періоді, у цьому такому перед там хеллоуінському, цій хеллоуінській темі, я би не шукав занадто багато там якогось такого ідолопоклонства чи сатанізму і так далі. Чому? Тому що навіть наш український фольклор, він також наповнений багатьма такими елементами, надприродними істотами. І, наприклад, згадайте різдвяний вертеп. Одним з персонажів хто там є? Коза. Коза, є чорт. Є чорт. Звичайно, вони отримують належне і добро, і християнські сили торжествують, перемагають. Тому такі елементи, вони є скрізь. І те, що вони, наприклад, десь з'являються у вигляді якихось там таких іграшкових духів чи привидів у таких святах, ну, в тому нічого немає дивного. Ну, інша справа, як ми, наскільки ми серйозно до того ставимося. Якщо ми ставимося із таким розумінням, де є добро, де є зло, що від зла треба дистанціюватися, то це одна справа. Інша справа, якщо хтось в тому, як кажуть, кохається, то хтось на тому зациклюється. Ну, але те, оцю сторону я би, ту сторону суджень я би дійсно залишив на до справи священників, справи духовної ради. До речі, про священників. Духовна рада Хмельницького висловила офіційну заяву про призупинення розповсюдження святкування Хеллоуіна у місті. Чому виникла потреба в такій заяві, нам прокоментував представник Духовної ради Хмельницького. Давайте послухаємо. Ну, в першу чергу, виходячи із етимології цього слова, ми вже рік тому зробили цю заяву, так? Перший раз. Хеллоуін означає вигілля або навечір'я всіх святих. Оскільки це в тій формі, яка вона сьогодні подається у цілому світі, вона не відповідає християнським цінностям, воно має сьогодні цілковито поганське забарвлення, яке пов'язане з іншим святом, так само кельтійсько-ірландським, яке називається Самхайн. Духовна рада, з огляду на те, що це розпочалося вже розповсюджуватися так само, не тільки в Хмельницькому, так само в Україні, бачачи небезпеку такого новопоганства, яке запроваджується в дитячих садочках, в школах, в університетах, на дискотеках,
навіть наш магазин звернув на це увагу, тому що ми маємо покликання бути пророками в свій час і говорити про небезпеки, які в першу чергу призводять до втрати віри, християнської віри, навіть безпосередньо є протилежними, так, вірі. Чи розділяєте ви, панове, думку представників духовенства? А думка така от серйозна, серйозно налаштована. Ну, я би ні в якому разі не сперечався із панотцем, тим більше представником Духовної Ради, і тим більше, що священник є людиною фаховою у тих речах, про які він говорить. Єдине, я би хотів до того додати, що тенденцій у світі зараз і в нашій країні є дуже багато і позитивних, і непозитивних. І не лише там відзначення чи захоплення, наприклад, Хеллоуіном, яке є таким ситуативним, яке є тимчасовим, не лише воно і загрожує моральності чи загальнолюдській, чи християнській. Інша справа, як ми кожну ситуацію, кожне, наприклад, захоплення суспільства використовуємо для того, щоб, ну, в позитивному розумінні, для того, щоб, можливо, на тому прикладі навчити, для того прикладі дати якусь науку. Тобто, я повертаюся знову ж таки до досвіду нашого, як досвіду культурного, досвіду історичного у нас, в нашому історико-культурному заповіднику, у нашій Міжибіській фортеці. Ми використовуємо, дійсно, ми використовуємо це увагу, цю захоплення для того, щоб на цій хвилі дати якусь історичну науку, для того, щоб дати увагу до своїх народних звичаїв. Так само є приклади того, як і священники, священнослужителі саме цей період використовують для проповіді християнських цінностей, для християнської науки. Все певно, що залежить від того, наскільки відповідно ми використовуємо ті можливості, ті покликання, до яких ми поставлені. Пані Наталю, після заяви духовенства, чи можливим є те, щоб взагалі відмовитися розказувати дітям про Хеллоуін, не знаю, навіть якось якісь сценки проводити в школах, позашкільних заходах, а спрямувати якось це все на відзначення наших свят національних? Ну, я можу сказати, що наш український народ досить таки сильний народ, патріотичний, і та низка заходів, національно-патріотичних заходів, яка проводиться у закладах загальносередньої освіти та позашкільних закладів, дає можливість сформувати моральну гідність, особисту порядність, патріотизм у учнів. Обмежувати дітей в інформації – це заздалегідь вже неправильний метод. Коли дитина у закладі, вона нею опікуються вчителі, батьки, директор, заочі, всі, аби дитині було добре. А тепер змоделюємо ситуацію. Коли дитина не знає, що таке, що цей соціальне явище є, вона виходить, їде десь навчатися в інше місто, і тут її запрошують в якісь компанії. Вона не знає, не вміє, не моделює ситуацію, як їй поводитися. Вона робить те, що їй нав'язують. Там, де є інші компанії, там є наркотики, випивка і все. Вона не вміє реагувати, не вміє аналізувати. Тому я думаю, що все ж таки потрібно дітям говорити, потрібно вчити правильно ставитись до ситуації і робити правильний вибір. У Духовній Раді пропонують альтернативні заходи в ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Як от цитую, закликаємо християнські церкви організувати в ніч з 31 жовтня на 1 листопада молитовні богослужіння в храмах за участю християнських груп та християнських співаків, марші за Ісуса, театральні біблійні вистави, які стануть справжнім відпочинком і святом для дітей та батьків, заснованим на здорових традиціях, котрі, розповсюджуючись, зможуть повністю замінити всю ту жахливу екзальтацію нечисті, яка несеться через Хеллоуін.
Ви, як педагог, вважаєте, запропоновані заходи зацікавлять учнівську молодь? Я за власний вибір. Є батьки, які вирішують, куди дітей і де з ними провести свій власний час. Тому, якщо це в рамках духовного розвитку, батьки не проти, сім'я не проти, родина не проти, це власний їх вибір. Якщо ще сама дитина, якщо дитина не проти. Я думаю, що хороша християнська родина, то всі разом з сім'єю підуть на службу. Якщо хтось іншу має віру, це вже їхнє право не йти в церкву, так? Звичайно ж, ніхто не може заборонити, звичайно, ніхто не має права нав'язувати. Право вибору, тому нехай це залежить від батьків. Батьки також мають брати участь і відповідальність за виховання своїх дітей. Ви як вважаєте, пане Ігоре? Я задавав собі це запитання і розумію, що так, можна організувати і провести і християнські, і, можливо, хто сповідує інші релігії, інші духовні такі події, імпрези саме в цей час. Але життя покаже, знову ж таки, що той, хто має бути у церкві, в той момент буде у церкві. Хто буде в нічному клубі, він ні в один момент не перемкнеться і не опиниться у церкві. Швидше, можливо, навіть це поляризує людей. І знаєте, ще є таке, що заборонений плід, він завжди має такий привабливий такий шарм. Такий шарм, його хочеться. Не знаю, наскільки така заява, наскільки вона допоможе. Тому що давайте згадаємо ще за одну річ, яка називається декомунізація. Причому тут декомунізація? Згадаємо комуністичні методи радянських. Ми, старші люди, трошки це пам'ятаємо. Коли ті чи інші речі визначалися і в газетах писалося, це неправильне, це не потрібне, це не радянське, це радянське, і от так має бути, так має бути. І що в результаті було? В результаті так само слухали закордонні голоси, слухали рок-музику, як виклик системі носили довге волосся, джинси і так далі. Це ще багатьох спонукало до того. Тому, можливо, не потрібно повторювати оті комуністичні директивні методи. Трошки треба перебудуватися, декомунізувати своє мислення. Не робити так, як робили комуністи, як робили більшовики у свій час. Директивними такими прокламативними методами ми нічого не вирішимо. Можливо, я помиляюся, але час покаже, життя покаже. Ми же зі своєї сторони робимо те, що можемо зробити. Не йдемо за загалом, ми даємо свою українську альтернативу. Я також вважаю, що кожен має робити те, що він може на своїй посаді, на своєю позицією. Вчителі мають виховувати, показувати, вчити дітей робити правильний вибір, лікарі мають лікувати, а підприємці, які хочуть заробити на цьому гроші, подумати, як зробити таку програму, на яку батьки приведуть своїх дітей і будуть задоволені. Не продавати там наркотики, спиртне, а щоб було це розважально і корисно для всіх, і для суспільства в тому ж. Будемо надіятися, що вони дослухаються до вас. Так. Панове, я вам дякую за відповіді, дякую, що завітали до студії. Шановні телеглядачі, на цьому ми завершимо програму «Тема дня». Бережіться і будьте здорові. Залишайтесь з нами.